Цей ліхтар буде запалений на вулиці Ольги Кобилянської. Це я так у двох словах, а далі ми покажемо вам. І після цього загораються всі інші фонарі, які горять по бокам. Але давайте по порядку. Ми пропонуємо, щоб щодня в зимовий час о 19-й годині та о 22-й годині в літній час з Чернівецької ратуші, отут збоку, по вулиці Івана Франка, виходили двоє автентично одягнених людей, які несуть на собою драбину. Зараз ми покажемо, як ми хочемо, щоб виглядали ці люди, і що собою будуть представляти різні види драбин. Несуть з собою драбину, йдуть мимо міської ради на вулицю Ольги Кобилянської, і там цей фонар кований запалюють, спеціальними такими газовими сірниками або запальничками, і загорається цей фонар, після цього включається світло все. Тобто ми хочемо, щоб оцей проект «Світло Панської вулиці» залучав туристів, щоб вони залишались у нас ночувати, і в вечірній час вони, звичайно, також брали участь у цьому. Тобто фотографувались і дивились, як відбувається це дійство.